Вибори легітимного президента – це перша, але не остання перемога українців, вважає народний депутат України Іван Кириленко. Каже, його політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» повністю підтримує Петра Порошенка у прагненні припинити війну, продовжити процес євроінтеграції, викорінити корупцію та підвищити рівень життя українців. Проте попереду – очищення. Наголошує на дострокових парламентських та місцевих виборах, децентралізації влади, а головне – оновленні партії, аби в політику прийшла молодь. Президентські вибори – це лише прелюдія. Головна відповідальність – це парламентські і місцеві вибори. І небезпека ситуації полягає в чому? Хто ж буде учасниками виборів? Хто? Учасників близько 150 політичних партій. А хто реально може претендувати на те, щоб брати відповідальність? Хто реально? Оновлення партії – це молоді люди. Це лідери громадської думки. Це люди, які пройшли вже Майдан, яких є стержень.